Розумні замки Nuki – це автономні заживлені електронні контролери, які встановлюються на механічний циліндр зсередини приміщення та без зайвих зусиль перетворюють звичайні двері на розумні. При отриманні відповідної команди на відчинення та зачинення дверей електромотор контролера Nuki крутить циліндр замість руки людини. Відповідно, відмикає або замикає механічний замок. До розумних замків Nuki існує кілька додаткових аксесуарів. Пульт дистанційного керування. Будь-якому пульту можна надати постійний доступ. Кодова панель – дуже зручний пристрій як для офісу, так і у випадку подобової здачі апартаментів. Кодова панель зі сканером відбитка пальцю. Крім всіх функцій кодової панелі, має можливість записати 20 відбитків пальцю. Додаток Nuki на смартфоні – смартфон перетворюється не тільки в ваш персональний електронний ключ для відмикання ваших дверей, але й в потужний інструмент їх керування та контролю. Електронні контролери Nuki 3.0 та Nuki 3.0 Pro – це потужні та ефективні пристрої для перетворення звичайних дверей в розумні. Детальну інформацію про розумні замки Nuki ви можете знайти за адресою nuki.spv.ua.